врятувати. Ну, чому громадські активісти не можуть бути членами кадрової комісії по атестації працівників сервісного центру? Ну, от ми тут всі зібрались, є представники, і вся громада тут знаходиться у нас. У нас є такі питання, я передаю слово Павлу Петровичу. Про проведення конкурсу на заміщення вакантних посад новий сервісний центр регіональної Волинської області. Наказ Віскунов підписав 31 грудня. Опубліковано в газеті «Сім'я і дім», така газета більш бульварного характеру, 1 січня. Розумієте? Ніхто про це не знав, люди виходять на роботу після Різдва в нас в основному. Ми знали про цей конкурс, який теж не мав ніякого розголосу дуже серйозного. Тому прохання і вимоги громадськості. Тут нас, ми в понеділок зібралися понад 100 активістів. Зараз ми прийшли представники, і нас збереться ще більше завтра, коли знову буде конкурс. Про те, щоб керівництво пішло на сприяння і включило у склад конкурсної комісії представників громадськості на свій власний вибір. Закон діючий, який до травня місяця поки що існує, не прописує взагалі про участь громадськості в конкурсі, але й не забороняє. Тому є прохання відтермінувати конкурс поки що на тиждень часу і провести консультацію, наскільки це реально. На тиждень часу відтерміновує, так? Завтра не буде конкурсу. Ви зі своєї сторони можете дати лист, ми зі своєї громадськості будемо лист. Якщо вже справді не можна, згідно діючого законодавства, тоді підемо шляхом спостережень.